РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон Острів СКАРБІВ ЧАСТИНА ПЕРША. СТАРИЙ ПІРАТ РозДІЛ Перший. Старий Морський Вовк у заїзді. Адмірал Бенбоу. Сквайрл Трелоні, Доктор Олівсі і решта джентльменів. Попросили мене розповісти. Докладно все, що я знаю про острів Скарбів. Усю історію від початку до кінця, не приховуючи нічого крім розміщення острова, та й то лише тому, що не всі ще скарби звідти вивезли. Отож, року божого 1700 якогось, я беруся за перо і повертаюся думками до тих часів, коли у мого батька був заїзд адмірал Бенбоу, і коли під нашим дахом оселився засмаглий старий моряк з рубцем від шаблі на щоці. Я пригадую, ніби те було тільки вчора. Як він важкою ходою підступив до дверей нашого заїзду, а слідом за ним прикотили на візку моряцьку скриню. То був високий, міцний, огрядний чоловік з брунатним обличчям. Над коміром його заяложеної синьої куртки стирчала просмолена косичка. Руки в нього були зашкарублі й пошрамовані з чорними поламаними нігтями, а рубець на щоці мав неприємний блідобагровий відтінок. Пригадую, як він, стиха посвистуючи, оглянув бухту, а тоді раптом загорлав давню моряцьку пісню, яку так часто ми чули від нього опісля. П'ятнадцять хлопців на скрині мерця, його го, ще й пляшечка рому. Голос у незнайомця був по старечому тонкий і хрипучий, наче він надірвав його, тягнучи кабестана. Потім він постукав у двері кінцем палиці, схожої на Гантшпух, і коли вийшов мій батько, грубо зажадав від нього склянку рому. Йому винесли рому, він почав поволі його цмулити, знавецьки смакуючи кожен ковток і все ще поглядаючи на скелі й на нашу вивіску. Бог та нічогенька, пробурмотів він нарешті. Непогане місце для шинку, і багато народу, друзяко! Батько відповів, що, на жаль, народу тут буває дуже мало. Той гаразд, сказав моряк, пристань саме для мене. Гей, ти, голубе, гукнув він чоловікові, що прикотив візка. Під'їжджай сюди, допоможеш втягти скриню. Я перебуду тут якийсь час, провадив він далі. Чоловік я простий. Ром, шинка, яєшня, і більше мені нічого не треба. Хіба тільки ще он та скеля, з якої видно в морі кораблі? Як мене звати? Та що ж, зовіть хоча б і капітаном. Еге, -е, я бачу, що вас непокоїть. Маєте. І він кинув на поріг три-чотири золоті монети. Нагадайте мені, коли вони вичерпаються, промовив він, суворо глянувши на батька, мов командир на підлеглого. І справді. Хоч одяг у нього був поганенький, а мова не дуже поштива, він зовсім не скидався на простого матроса. Радше можна було подумати, що це штурман або шкіпер, звиклий командувати, а той кулаком орудувати. Чоловік зв'язком розповів нам, що незнайомець прибув поштовим диліжансом учора вранці до готелю короля Георга, і став розпитувати, які в цій околиці є заїзди над морем. Почувши, мабуть, добрі відгуки про наш заїзд і довідавшись, що він стоїть на відлюдді, капітан обрав його собі за місце постою. Оце й усе, що ми змогли дізнатись про нашого гостя. То був дуже мовчазний чоловік цілі дні він сновигав берегом бухти або вибирався на скелі зі своєю мідною підзорною трубою, а вечорами сидів у світлиці в кутку біля коминка і попивав міцний ром, змішаний з водою. Здебільшого він не озивався. Навіть коли до нього зверталися, тільки кине раптом лютий погляд, і за осопе носом не мав корабельна сирена в тумані. Ми і наші відвідувачі невдовзі призвичаїлися не турбувати його. Щоразу, повернувшися з прогулянки, він запитував, чи не показувалися біля заїзду які-небудь моряки. Спочатку ми гадали, що він питає про це, бо йому нудно на самоті, але, зрештою, заважили, що він навпаки силкується уникати сторонніх. Коли якийсь моряк, пробираючись надбережною дорогою до Бристоля, завертав до адмірала Бенбова, наш капітан наважувався вийти до світлиці, тільки поглянувши на відвідувача з під завіски на дверях. У присутності такого гостя він звичайно сидів тихенько, наче Миша. Для мене принаймні тут не було ніякої таємниці, бо я став би, так би мовити, співучасником його тривог. Якось він одвів мене вбік. І пообіцяв платити по чотири срібні пенси першого числа кожного місяця, якщо я пильнуватиму одноокого моряка. І повідомлю його, септокапітана, капітана, відразу тільки на цей моряк з'явиться поблизу. Коли ж надходило перше число, і я звертався до нього пообіцяну винагороду, він лише сопів носом і люто косував на мене. Але вже до кінця тижня змінював гнів на ласку. Приносив мені чотири пенсовика і повторював наказ пильнувати одноногого моряка. Зайвий казати вам, що цей одноногий моряк не полишав моєї уяви серед ночі. У штормову ніч, коли вітер хитав усі стіни нашого будинку, а прибій ревів у бухті поміж скель, він вважався мені у сні в тисячах образів, страшний, мов тисяча дияволів. Я бачив його іноді з ногою відрізаною до коліна. Іноді відтятою по самісіньке стегно. Часто він з'являвся переді мною у вигляді моторошної потвори, так і народженої з однією ногою, яка стирчала середини тулуба. Найдужче мене жахало, коли на цій одній нозі він ганявся за мною, перескакуючи через паркани й рівчаки. Отож, недешево діставалися мені оті щомісячні чотири пенси. Я розплачувався за них страхітливими снами. Та хоч яким жахом приймав мене одноногий моряк, самого капітана я боявся куди менше, ніж усі інші, хто його знав. Часом увечері він випивав рому з водою стільки, що вже голова його не витримувала, і тоді довго сидів у світлиці і співав свої давні, дикі, відворотні моряцькі пісні, не звертаючи уваги ні на кого з присутніх. А бувало і так, що він замовляв випивку на всіх і силував наших відвідувачів, що тремтіли з жаху. Вислуховувати його розповіді про морські пригоди або підспівувати йому гуртом. І дуже часто стіни нашого будинку аж ходором ходили від його гощей й пляшечка рому. Бо всі запрошені, побоюючись за своє життя, намагалися перекричати один одного і співати якнайголосніше, щоб не наразитися на прикрість, бо в такому настрої капітан був справді небезпечним. Він то грюкав кулаком об стіл, аби всі замовкли. То раптом спалахував буйним гнівом, коли його перебивали, запитуючи про щось, то, навпаки, шаленів, що ніхто не звертався до нього з запитаннями, а це означало, що товариство неуважно слухає його. Він нікого не випускав із заїзду, аж поки сам не напивався донестями і не йшов, хитаючись, спати. Але найбільше страху на людей нагонили його розповіді жахливі то були розповіді про шибениці, про ходіння по дошці. Про шторми на морі, про острови Тортугас, про розбійницький розгул і розбійницькі пристанища в Іспанському морі. З його слів випливало, що він прожив усе життя серед найзапекліших розбишак, які будь-коли виходили в море. А брутальна мова, що нею капітан викладав ці свої розповіді, лякала наш простодушний сільський люд не менше, ніж злочини, які він змальовував. Мій батько раз у раз повторював, що ми дійдемо до руїни, бо ж ніхто не схоче бувати в нашому заїзді, де з людей знущаються і звідки вони повертаються додому, сповнені жаху. Але я був певен, що присутність капітана, навпаки, добре впливала на наші справи. Правда, попервах відвідувачі лякалися, та через якийсь час їх уже знову тягло до капітана. Він вніс якесь приємне збудження в наше тихомирне сільське життя. Декотрі молоді хлопці навіть захоплювалися нашим пожильцем і називали його справжнім морським вовком, просоленим моряком та іншими такими назвиськами. На їхню думку, саме такі люди й зробили Англію грозою на морі. Та проте він таки завдавав нам збитків минав тиждень за тижнем, а далі місяць за місяцем, і гроші, які капітан заплатив першого дня, давно вже всі вийшли. Нових він не платив, і в батька не вистачало духу вимагати в нього платні. Коли ж навіть батько й нагадував про це, то капітан починав сопіти так голосно й люто, так гнівно поглядав на батька, що той якомога швидше тікав з кімнати. Я бачив, як після таких спроб мій бідолашний батько розпачливо заломлював руки. Безперечно, що пережиті ним тривоги і страхи дуже прискорили його дочасну смерть. Скільки капітан жив у нас, він ні разу не змінював своєї одежі, ото лише купив кілька пар панчіх у вуличного торгівця. Один крайчик його трикутного капелюха обвис. Капітан так його й лишив, хоч це завдавало йому чимало неприємностей під час вітру. Я добре пам'ятаю, який вигляд мала його куртка, що її він сам латав у себе в кімнаті. Під кінець там латка була на латці. він ніколи не писав і не одержував ніяких листів. І ніколи ні з ким не розмовляв, крім сусідів, та й то хіба добре випивши. Ніхто також ніколи не бачив, що він бодай раз відмикав свою велику скриню. Тільки одного разу капітанові дали доброго від коша. Це сталося тоді, коли мій бідолашний батько був уже при смерті. Якось увечері до нас приїхав доктор Олівсі. Він оглянув хворого батька, нашвидку пообідав на запрошення моєї матері. І вийшов у світлицю випалити люльку, поки йому приведуть коня. Кінь залишився в селищі, бо при нашому заїзді не було стайні. Я теж увійшов до світлиці, пригадую, як вразив мене контраст між чепурним і привітним лікарем у сніжно-білій поруці з жвавими чорними очима, і сільськими гультіпаками, звичайними нашими відвідувачами. Особливо вражала ця відмінність, коли глянути на наше опудало. Незграбного, брудного, страховидного піратюгу, що напився і сидів, спершись обіруч на стіл. Раптом він, септо капітан, затяг свою улюблену пісню. П'ятнадцять хлопців на скрині мерця, його ще й пляшечка Рому. Пий і диявол тебе призведе до кінця, його го ще й пляшечка рому. Спершу мені здавалося, що скриня мерця це і є ота велика скриня в капітановій кімнаті, і в моїх кошмарних снах вона часто з'являлася переді мною разом з одноногим моряком. Але з часом ми всі так призвичаїлись до цієї пісні, що вже не звертали на неї ніякої уваги, і того вечора пісня про мерця була новиною лише для доктора Лівсі. І як я помітив, вона справила на нього не дуже приємне враження, бо він сердито подивився на капітана. І на хвильку урвав свою розмову зі старим садівником Тайлором про новітній спосіб лікування ревматизму. Тим часом капітан, розпалившись від власного співу, гепнув кулаком по столу, що, як ми всі знали, означало наказ мовчати. Голоси відразу вщухли всі, крім доктора Лівсі. Той і далі говорив, виразно, чітко вимовляючи слова і час від часу попахкуючи своєю люлькою. Капітан люто бликнув на нього, знов гепнув кулаком, потім глянув ще лютіше і раптом закричав з брутальною лайкою. Тихо там, на нижній палубі. Чи не до мене ви звертаєтесь, сер? поцікавився лікар. Нахаба, ще раз лайнувшись, сказав, що звертається саме до нього. Тоді я маю сказати вам тільки одне, сер, відповів лікар. Якщо ви не покинете пиячити, то світ незабаром позбудеться одного з найбрудніших мерзотників. Старий у нестямі аж озвірився. Він скочив на ноги, вихопив і розкрив моряцького складеного ножа, і, виважуючи його на долоні, почав грозитися, що приткне лікаря до стіни. Лікар навіть не ворухнувся. Він, як і перше, говорив до капітана через плече тим самим спокійним тоном, хіба, може, трохи голосніше. Щоб усі в кімнаті могли чути, але зовсім спокійно і твердо. А якщо ви зараз же не сховаєте ножа до кишені, присягаюся своєю честю, що вас повісять після першої ж сесії нашого виїзного суду. Між ними почався поєдинок очима, але капітан скоро здався. Він сховав зброю, сів на своє місце і тільки одгарикувався, мов побитий пес. А тепер, добродію, вів далі лікар. Оскільки мені стало відомо, що в моїй окрузі є такий суб'єкт, ви можете бути певні, що я стежитиму за вами вдень і вночі. Я не лише лікар, а й місцевий суддя. І коли я почую найменшу скаргу на вас, хоч би навіть за отаке грубіянство, як от зараз, я вже у рішучих заходів, щоб вам це так не минулося. Тож затямте собі. Невдовзі після цього лікареві подали коня, і він від'їхав. Але капітан того вечора сидів уже тихенько і таким лишався й багато подальших вечорів. Розділ другий Чорний пес з'являється і зникає. Незабаром після цієї пригоди сталася перша з тих таємничих подій, що нарешті звільнили нас від капітана, але не звільнили, як ви побачите далі, від клопотів, що він спричинив. Зима була дуже холодна, з тривалими лютими морозами й штормами. І з самого початку стало ясно, що мій бідолашний батько навряд чи побачить весну, що на день йому ставало все гірше й гірше, і доглядати заїзд доводилося нам двом з матір'ю. Ми були дуже заклопотані і звертали мало уваги на нашого неприємного пожильця. Стояв ранній січневий ранок, холодний і шпаркий, бухта посивіла від інею. І хвилі легенько хлюпали об каміння. Сонце ще не встигло піднятись і тільки торкнулося своїм промінням верхів'я горбів та блідо осяяло морську далечінь. Капітан прокинувся раніше, ніж звичайно, і вийшов на берег з кортиком на поясі під старою синьою курткою, з мідною підзорною трубою під пахвою у капелюсі, збитому на потилицю. Я пригадую, що з уст у нього вилітала пара і клубочилася в повітрі, мов дим. Я чув, як обурено він фиркнув, зникаючи за великою скелею, так ніби ще й досі не міг забути своєї сутички з доктором Лівсі. Мати забарилася на горі біля батька, а я готував на столі сніданок до приходу капітана. Раптом двері розчинилися, і до світлиці ввійшов чоловік, якого я ніколи доти не бачив. Він був блідий, і обличчя в нього лисніло, наче одутле. На лівій руці йому бракувало двох пальців, хоч чоловік цей і мав при собі кортика. Але вигляд його був не дуже войовничий. Я весь час пильнував за моряками і одноногими, і двоногими, і пригадую, як ця особа спантеличила мене. Він мало скидався на моряка. Та все-таки щось моряцьке я в ньому відчув. Я спитав його, чим можу стати в пригоді. Він попросив собі рому. Коли я вже збирався вийти з кімнати, щоб виконати його замовлення, він сів за стіл і кивнув мені підійти ближче. Я зупинився, тримаючи серветку в руці ходи но сюди, синку, сказав він. Підійди ближче. Я ступив крок уперед. цього стола накрито для мого приятеля Біла? запитав він, посміхаючись. Я відповів, що не знаю ніякого його приятеля Біла і що стола накрито для нашого постояльця, якого ми звемо капітаном. Що ж? сказав він, мого приятеля Біла теж можна називати капітаном. Чом би й ні? У нього рубець на щоці і дуже приємна поведінка, особливо, коли він на Це цей мій приятель Білл. Ну, а у вашого капітана, припустімо, також є рубець на щоці, і саме на правій. А що, не так? Тож я й казав ну, то чи вдома зараз мій приятель Білл? Я відповів, що він вийшов прогулятись. А в який бік, синку, в який бік він пішов? Я показав йому на скелю, пояснив, якою дорогою і коли має повернутись капітан, а тоді відповів ще на кілька запитань. О, сказав незнайомець, мій приятель Біл зрадіє мені, мов добрій чарці. Вираз його обличчя, коли він промовляв ці слова, був аж ніяк неприємний, і я мав усі підстави гадати, що незнайомець помилявся, навіть коли він справді думав те, що казав. Але ця справа мене не обходила, до того ж важко було вирішити, що треба робити за таких обставин. Незнайомець пильно стежив за дверима заїзду, завмерши біля входу, мов кіт, що чигає на мишу. Коли я спробував вийти на двір, він тут таки гукнув мені вернутись. Йому здалося, що я не досить швидко послухався, і жахлива гримаса перекосила його одутле обличчя. Він так гримнув на мене, аж я підстрибнув з переляку. Проте, коли я підійшов ближче, він знову почав розмовляти зі мною, як і раніше, напівулесливо, напівжартома, поплескав мене по плечу і сказав, що я гарний хлопчина, і одразу припав йому до вподоби. У мене теж є синок, сказав він, і ви схожі один на одного, мов дві краплини. Він у мене такий, що я ним не натішуся. Але для хлопців головне дисципліна, синку, дисципліна. Коли б ти поплавав з білом, тебе не треба було б гукати двічі. Е, ні, біл не повторював двічі своїх наказів. Такого він не полюбляв, як і ті, що плавали з ним. А ось і він іде, мій приятель Біл, з підзорною трубою під пахвою. Благослови його Боже. Вернімось до світлиці, синку, і сховаємося за дверима, щоб зробити білові маленький сюрприз. Благослови його Боже! З цими словами незнайомий потяг мене до світлиці і поставив позаду себе в кутку, щоб нас обох не було видно за відчиненими дверима. Я дуже збентежився і злякався, як ви можете собі уявити. Та ще більше я злякався, побачивши, що незнайомець і сам боїться. Він охопився за руків'я свого кортика і напіввисунув лезо спіхов, весь час ковтаючи слину, ніби щось застрягло йому в горлянці. Нарешті до кімнати вступив капітан, грюкнувши дверима, і без оглядки попрямував до столу, де на нього чекав сніданок. Біле. гукнув незнайомець, силкуючись надати своєму голосові якнайбільше сміливості й твердості. Капітан рвучко обернувся на підборах і став лицем до нас. Уся засмага зійшла з його обличчя і навіть ніс його посинів. У нього був вигляд людини, що раптом побачила привида чи диявола. Чи щось ще гірше, коли тільки може таке бути? І слово честі, мені навіть прикро було дивитися на нього, так він одразу постарів і змарнів. Пізнаєш мене, біле, ну як же ти можеш не пізнати свого давнього корабельного товариша, Біле, сказав незнайомець. Капітан тяжко перевів подих. Чорний пес, промовив він нарешті. А хто ж бо ще? відгукнувся незнайомець, видимо підбадьорившись. Чорний пес власною персоною прийшов до заїзду адмірал Бенбоу побачитися з давнім своїм приятелем білом. Ох, біле, біле, скільки часу збігло відтоді, як я втратив свої два пазури, докинув він, витягуючи вперед свою покалічену руку. Ну, гаразд, сказав капітан, ти таки вистежив мене. І ось я перед тобою. Тож викладай, чого прийшов? Тепер я бачу, що це і справді ти, біле, відповів чорний пес. Ти маєш слушність біллі. Це миле хлоп'я, яке так мені припало до серця, принесе зараз скляночку Рому, і ми посидимо з тобою, коли твоя ласка, та побалакаємо щиро, як давні товариші. Коли я повернувся з Ромом, вони вже посідали один проти одного за капітановим столом. Чорний пас сидів ближче до дверей трохи боком, щоб зручніше було стежити за своїм товаришем, і як мені здалося, щоб бути поготові, вчасно відступити. Він наказав мені вийти і залишити двері розчиненими навстіж. Це, аби ти, синку, не підглядав у замкову шпарину, пояснив він. Я залишив їх удвох і повернувся до буфетної. Довгий час, хоч як я прислухався, не можна було розчути нічого, крім невиразного бурмутіння. Але потім вони почали розмовляти голосніше, і я міг уже розрізнити окремі слова, здебільшого прокляття з уст капітана. «Ні, ні, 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 і годі про це, почув я раз капітанів вигук, а потім що таке. Коли вже дійде до шибениці, то нехай на ній гойдаються всі. Тоді нараз пролунала жахлива лайка і почувся гуркіт. Стіл і стільці полетіли на підлогу. Дзенькнула сталь клинків. Хтось скрикнув від болю, а вже в наступну мить я побачив чорного пса, що рвонувся до дверей, і капітана, що гнався за ним. В обох у руках були оголені кортики, а в чорного пса з лівого плеча цибеніла кров. Біля самих дверей капітан замахнувся на втікача кортиком і був би розтяв йому голову страшним ударом навпіл. Якби не завадила велика вивіска нашого заїзду, на вивізці внизу, на самій рамі і досі, видно, цю чималу подряпину. Цей удар був останній у тій сутичці. Вискочивши на дорогу, чорний пес, незважаючи на свою рану, так прудко дременув, що вже за півхвилини зник за горбом, а капітан стояв і знетямлено дивився на вивізку, потім провів кілька разів рукою по очах і повернувся до будинку. Джиме! звелів він. Рому. кажучи це, він трохи похитнувся і сперся однією рукою на стіну. Вас поранено? поспитав я. Рому. повторив він. Мені треба забиратися звідси. Рому. Рому. Я побіг по ром, але від хвилювання розбив склянку і розлив спиртне. А поки я там незграбно вовтузився, у світлиці щось важко впало на підлогу. Я кинувся туди і побачив капітана. Що простягся на підлозі на весь зріст. У ту ж мить згори прибігла на підмогу мати, стривожена галасом та бійкою. Ми підвели капітанові голову. Він дихав дуже голосно й важко. Очі його були заплющені, а обличчя налилося кров'ю. Ой, лишенько. скрикнула мати. Що це за напасть така на наш дім? А тут ще й твій бідолашний батько лежить хворий. Ми не знали, як допомогти капітанові. І були певні, що незнайомець смертельно його поранив. Я, пригадую, приніс Рому і намагався влити йому в рот, але зуби його були міцно сціплені і щелепи стиснуті, мов залізні. Аж це не пролегкість нам двері розчинилися, увійшов доктор Олівсі, що приїхав провідати мого батька. О, докторе. вигукнули ми. Що нам робити, куди його поранило? Поранило? Пхе, сказав лікар. Та його найбільш поранило, ніж вас чи мене. Його просто грець побив, як я й перестерігав. А тепер, місіс Гокінс, ідіть собі на гору до свого чоловіка, і коли зможете, нічого не кажіть йому про це. Щодо мене, то я мушу зробити все, щоб урятувати цьому ланцеві його тричі нікчемне життя. Джіме, принеси мені миску. Коли я повернувся з мискою, лікар засакав у капітана один рукав і оголив його велику жилаву руку. Вона в кількох місцях була вкрита татуюванням. Написи на щастя, погожого вітру нехай щастить білі бонсові та інші були дуже старанно і виразно зображені на верхній частині руці, а біля самого плеча ми побачила намальовану шибеницю, на якій гойдалося тіло людини. Цей малюнок, як на мене, було виконано вельми вправно. Пророча картинка, зауважив лікар, торкаючись зображення шибениці пальцем. А тепер, мастери білі бонсе, якщо вас і справді так звуть, ми подивимось, якого кольору у вас кров. «Джіме», – звернувся він до мене, ти не боїшся крові? Ні, сер, відповів я. Гаразд, сказав лікар, тоді потримай миску. Він узяв ланцет і розтяг вену. Багато витекло з капітана крові, перш ніж він розплющив очі і каламутним поглядом обвів кімнату. Спочатку він розпізнав лікаря і насупив брови, потім побачив мене і ніби трохи заспокоївся, але раптом він знову почервонів і, силкуючись підвестися, закричав: The Де чорний пес! Нема тут ніякого чорного пса, крім того, що точить вас із середини! сказав лікар. Ви забагато пили рому і вас побив грець, про що я й попереджував. І хоч мені й не хотілося цього робити, довелось витягати вас із домовини. А тепер, містере Бонсе. Я ніякий не Бонс, перебив капітан. Мені це байдуже, відповів лікар. У мене є один знайомий пірат, якого звуть Бонсом. І Я звертаюсь до вас на це ім'я через те. Що воно коротке. Тож слухайте, що я вам скажу. Одна склянка Рому, звичайно, не вб'є вас, але ж коли ви вип'єте одну, за нею, піде друга, і третя, і так далі, ручуся своєю перукою, що коли ви не перестанете пити, то помрете, розумієте, полинете на небо, як сказано в біблії. А тепер спробуйте навстати. Я допоможу вам добратися до постелі. На превелику силу витягли ми капітана нагору і поклали в ліжко. Голова його безсило впала на подушку, так наче він був ледве при пам'яті. Отже, майте на увазі, мовив лікар, я кажу вам по совісті слово ром означає для вас смерть. Сказавши це, він узяв мене під руку і пішов оглянути мого батька. Нічого йому не буде, додав лікар, зачинивши за собою двері. Я випустив йому досить крові, і він на якийсь час заспокоїться. Тиждень пролежить у постелі, а це краще і для нього, і для вас. Але другого удару він не витримає. Далі буде. Ставте свої вподобайки, і до зустрічі на каналі Світ Казок.